В той час, коли Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод, бойовики продовжують регулярно обстрілювати позиції українських захисників. Навіть їх чергові заяви про припинення вогню, що мали не бути чинності у ніч на 15 вересня, в основному залишаються лише у вигляді гучних намірів. Українські бійці, які дислокуються в так званій промзоні, особисто відчули, як бойовики бажають миру. Ще зранку інтенсивність значно менша, але нам хватило вчорашнього вечора, починаючи, напевно, з 15 години інтенсивність збільшилася, з 19 години до початку першої години ночі інтенсивність була навіть дуже висока, давно не відчувалося такого перемир'я в лапках. По підрахункам, більше 160 приходів артилерії було, із них, якщо не помиляюсь, 32 міни 152 мм і 120 мм, 82 мм міни, там десь близько 80 штук. Бійці демонструють і наслідки обстрілів. Кажуть, ніч з 14 на 15 вересня була найважчою за останні кілька тижнів. Спочатку велися артилерійські обстріли, а згодом проти них застосували стрілецьку зброю і гранатомети. Це вже вирув від снаряду 152 мм. Це все вчорашнє, це 82. Вон воронка. Саме крепка ніч. 4 години арта тупо крила. Крила, так. Інтенсивність обстрілів бійці пов'язують з іменитими гостями, які відвідали сепаратистів. Вчора по радіоперехвату була інформація, що тут був присутній особисто Гіві, який коригував вогонь артилерії. Саме по цьому району, по району промислової зони. Нині обстріли на цій ділянці фактично не припиняються. За 15 і 16 вересня зі стрілецької зброї, АГСів та протитанкових гранатометів захисники Авдіївської промзони були обстріляні понад 10 разів.